Як не стати жертвою шахрайських схем при купівлі спадкової нерухомості? Як зробити, щоб вся юридична документація на нерухомість була не сфальсифікована, а юридично правильно оформлена? Я Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Додивіться до кінця це відео, буде цікаво. Отож, що ми маємо станом на сьогодні з документами на нерухомість? Ось зовсім короткий екскурс для кращого розуміння ситуації. Починаючи з 1985 року, довідки про право власності видавало бюро технічної інвентаризації. До 2004 року вся ця документація була в паперовому вигляді і зберігалася в БТІ. Далі інформацію по нерухомості при купівлі-продажу квартир чи будинків почали переносити в Держреєстр на нерухоме майно. Ми кажемо про 2004 рік як старт цього процесу, але в обов'язковому порядку на повну силу це перенесення почалося у 2013 році. Здавалося б, які тут можуть бути підводні камені? А такі, що станом на сьогодні є така нерухомість, яка не внесена в Держреєстр. Наприклад, у 70-80-х роках минулого століття людям дали ордер на квартиру, і вони собі щасливо в ній живуть 40 і більше років. Або, наприклад, приватизація нерухомості була проведена за майновими сертифікатами, і тоді утворилося право власності, яке було на паперових носіях і зберігалося в бюро технічної інвентаризації. Минуло 40 щасливих і спокійних років, людина нарешті вирішує продати цю квартиру, щоб, скажімо, придбати більшу або кращу. І з чим стикається? Що в Держреєстрі цієї нерухомості немає, оскільки свого часу ніхто її туди не вніс. Тож логічно виникає питання, як безпечно купити таку квартиру? Що потрібно зробити? Обов'язково звернутися в бюро технічної інвентаризації. І якщо ви покупець, то вимагати від продавця, щоб він взяв там довідку про право набуття власності. Якщо з документацією все гаразд, БТІ дає довідку, що цю квартиру ніхто нікому не дарував, не продавав. Тобто, що ця квартира була у власності однієї людини від такого і по такий період. Це підтвердження, щоб зробити реєстрацію цієї нерухомості в Держреєстрах майнових прав. Ще раз продемонструю на прикладі. Живе собі якась, уявімо, пані Галина Іванівна. Вона досі не вносила квартиру в Держреєстр, тому що колись отримала ордер, а в БТІ поставили свого часу печатку, і все життя вона впевнена, що всі документи в неї в порядку. Але син Галини Іванівни у доручення, яке вона йому оформила на продаж автівки, вніс автоматично ще і квартиру. І продав її. А Галина Іванівна про це ні сном, ні духом. Ось тут і починається проблема. І це вже проблема судового порядку. Тому що в БТІ зафіксований договір купівлі-продажу. Або відбулася зміна власника. Тож хай краща ситуація, як з Галиною Іванівною, вас ніколи не торкнеться. Які ще є ризики для покупця? Наприклад, якщо ви купуєте квартиру по спадщині, то обов'язково треба дивитися, хто має право на цю спадщину і чи не претендують ці люди на цю нерухомість. Тут завжди треба працювати дуже уважно. Якщо спадщину оформили протягом визначеного законодавством періоду і ніхто протягом цього часу не звернувся, тоді люди не мають права претендувати. Але якщо, наприклад, серед претендентів була людина, яка мала право на спадщину, але в цей час перебувала в місцях позбавлення волі, то по закінченню терміну перебування вона може претендувати на цю нерухомість. На такі речі треба зважити та обов'язково перевірити. Також, коли ми говоримо про прямих спадкоємців, то маємо зважати на такий юридичний термін, як 3 роки давності. Строк, протягом якого певні документи мають юридичну силу. І знати, що після 3 років цей вплив втрачається. Тож рекомендація рієлтора така, щоб не купити
неіснуючу нерухомість обов'язково беріть довідки в БТІ. Це для вас буде лише додаткове підтвердження, що ви купуєте саме ту квартиру, яка зазначена в документах. І ніхто інший на неї не претендував, не переписав і так далі. Щоб не купити квартиру, договір якої можуть анулювати, не бійтеся у процесі купівлі-продажу на етапі підготовки документів ставити різні запитання. Такі, наприклад, як скільки було дітей в того, хто продає спадкову нерухомість? Чи вони претендують на цю спадщину? Врешті ви й самі можете перевірити, хто з цих родичів був зареєстрований або претендував на цю нерухомість. Незнання законів справді не позбавить від відповідальності. Тому звертайтеся, якщо розуміти і знати проблему, то її завжди можна вирішити. Наше агентство нерухомості «Еверест» – запорука безпеки вашої нерухомості і при купівлі, і при продажу. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам жити тільки в комфортних умовах і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.